Ми з країни. Новий сезон. З 23 січня. Завтра о 18:30 на 1+1. Завітна весна. Скоро на 1+1. Прем'єра. Скажене весілля 3. Сьогодні. Крила кохання. 17 січня. Неділка по п'ятницю. О 20:30. На 1+1. Голос країни. З 23 січня. О 21:00. На 1+1. В новорічному кварталі Мумій Тролль та Іван Дорн.